Шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, я буду виступати як народний депутат, тому ніякої агітації, нічого не буде. Але я б хотів, щоб ми з вами десь, враховуючи ту ситуацію, що після Революції Гідності все-таки вже пройшло більше 7 місяців, і що ми з вами зробили? Ви ж пам'ятаєте, коли Революція проходила, то не тільки в Києві, в столиці, а на місцях теж тут люди робили, і в результаті в нас був результат. Той, який народ хотів. Що зроблено, я не маю абсолютно ніяких претензій до більшості депутатського корпусу обласної ради. Кожного у вас є своє бачення, своє розуміння ситуації. У мене більше, як кажуть, претензій до представників виконавчої гілки влади. Романа Степановича поважаю як бувшого колегу по депутатському корпусу, порядний, чесний, надзвичайно порядний людина. Те, що в команді в нього робиться, і десь поза його спиною було, він більшість не на місці, а в Києві, це є вже проблема. От, хочу вам сказати, розуміючи ситуацію, що вона досі складна на сьогоднішній день в Україні, особливо подіями на Сході, але, попри це все, органи місцевого самоврядування, борги, які були зафіксовані станом на кредиторську заборгованість на 1 січня 2014 року, який попередній уряд не розраховувався і забрав гроші, починаючи з 11, 12 і 13 років, значить, всі кошти виплачені. В цілому по державі було профінансовано 4,2 мільярда. На нашу область прийшло 21 мільйон. Якщо я щось неправду кажу, фінансист поправить. Да, це уряд зробив. А що ми зробили? Ми розуміємо ситуацію, що фінансування на сьогоднішній день такого немає, яке би мало бути. Але хоч давайте ми би могли очистити владу на своєму рівні елементарними речами. Я ще раз хочу повернутися до того питання про призначення. Ось сьогодні вас інформували Михайло Ярославович. Я як до людини не маю ніяких претензій. Но, знаючи, що він був в нашій Україні, знаючи, що у 2012 році, і я вже говорив з цієї трибуни, шкода, що зараз масової інформації в той час не проінформували громадськість і громадські організації, він працював в команді сина Азарова, 47-й округ, в Слов'янську. Не треба ніяких робити пошуків. Зайдіть на сайт ЦВК, знайдіть 47-й округ, і там він є зафіксований, що звідти нікуди не дінеться. Як довірена особа від представника Королевської, а теж одна команда. Ну скажіть, в мене питання. Я говорив і просив і Романа Степановича, і Майдан у нас є, і люстрацію проходили. Так хто люструє? Ну як, що ми сьогодні пояснимо людям, бо тут на Буковині, куди не прийдеш, кажуть, а що помінялось, ще більше беруть, як брали.